Вітаю вас, друзі! Днями я робив випуск про українського олімпійця Олександра Абраменка, який казав у інтерв'ю, що він не в курсі, що у нас взагалі є російсько-українська війна. І маю хорошу новину – Абраменко вирішив виправитись. Тепер він підтримує Україну, підтримує наші Збройні Сили та бажає, щоб у них усе було добре. Та бажаю всім повернутися додому живими. Абраменко у новому відео дав зрозуміти, що це була провокація, що насправді його слова перекрутили, і він про це розповів військовому телебаченню. Чому? Саме йому, мабуть, тому що Абраменко досі рахується військовослужбовцем Збройних сил України. Олімпійський чемпіон змінив свою позицію, хоча його пояснення, чесно кажучи, не дуже схожі на правду. Проте, про все по порядку. Днями на теренах інтернету з'явилося інтерв'ю з Олександром, яке стало приводом для багатьох з дискусій. Те, що його інтерв'ю стало приводом для багатьох дискусій, це іще дуже м'яко сказано. Тому що там у інтерв'ю Абраменко сказав, що він не в курсі, що у нас є війна, що Російська Федерація – це країна-агресор, а він взагалі переживає за обидві сторони. Тобто за українців, на яких напали росіяни, і, власне, за самих росіян. Так ось виявляється, що усе це неправда, і взагалі текст інтерв'ю із ним не було погоджено. Видання Трибуна.ком опублікувало матеріал, який зі слів спортсмена вони розмістили без його затвердження. Він вважає, що його неправильно зрозуміли, слова його перекрутили, і взагалі складається враження, що він хоче нам сказати, що це все погані журналісти, а він патріот і любить Україну. Був здивований, коли побачив уже цю статтю в інтернеті, тому що деякі моменти були перекручені, виставлені не так, як я вважаю. Проте я маю іншу думку щодо цього. Мені здається, що просто після скандалу, після резонансу, спричиненого інтерв'ю Абраменко, Збройні Сили України вирішили його перевиховати. І зробили це дуже і дуже вдало, як бачите. Я далі поясню, чому саме я так думаю, а поки що, нагадую, друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки до цього відео та залишайте ваші коментарі, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. Тому що YouTube працює таким чином, що просуває тільки ті відео, до яких є висока активність. І журналісти, перекрутивши слова спортсмена, піднесли це так, ніби він не має чіткої позиції стосовно російсько-української війни. Там виступили так, що нібито я не розумію, що відбувається. Якщо бути більш точним, то він у інтерв'ю казав, що він взагалі не розуміє, як це можна воювати, як це можна захищати українську землю. І тому, я думаю, друзі, що це не його слова перекрутили, а він просто зараз намагається ось отаким чином виправдатись. Та і зрештою, якщо дійсно це все зробили погані журналісти, а він такого не казав, то чому він не подасть на них до суду? І чому він мовчав увесь цей тиждень? Тільки зараз вийшло відео від військового телебачення. Звісно, розумію, що йде агресія зі сторони Росії проти наших територій, які захищають наші воїни. Насправді він молодець і каже абсолютно правильні речі і каже їх публічно. Навіть попри те, що я його критикую, бо є за що, я вважаю, що дуже важливо, щоб спортсмени, публічні люди взагалі казали, що Росія воює проти України і що вони підтримують Україну. Проте, як я вже казав, я не думаю, що це усе погані журналісти перекрутили його слова. Я думаю, що він справді казав те, що було у інтерв'ю, але вирішив зараз, скажімо так, дати задню. Тому що є іще один аргумент на те, що він є прихильним до Російської Федерації. Тому що пару років тому він на Олімпійських іграх робив спільні фото із представниками Російської Федерації. Запомнилось після Олімпіади багато негатива по поводу того, як я обнімався з російським спортсменом. Там були огонь коментарі. Але тоді, коли він оце коментував, то він не казав, що якось про це жалкує, що він вчинив неправильно. Ні, він сміявся із тих, хто його критикував у коментарях. Ні, ну була жесть. Типу того, що пусть їде туди ж, да, і обнімається там. Тож зверніть увагу, яка чудова трансформація тепер відбулась. Я розумію, що все, що я мог би сказати,
може бути невірно сприйнято і використано Російською Федерацією іменно в пропагандистських цілях. Так само у цілях російської пропаганди було використане його спільне фото із громадянином-спортсменом країни-окупанта. Сподіваюсь, більше такого не буде. Від свого імені хочу, по-перше, подякувати всім військовослужбовцям, які знаходяться на сході України і захищають нашу територію. Я також дякую нашим захисникам за те, що вони боронять нашу країну від російських окупантів і за те, що вони працюють навіть у питаннях інформаційної безпеки та перевиховали дуже швидко Олександра Абраменка. Хочу побажати їм сили духа, терпіння. Та бажаю всім повернутися додому живими. І я також зичу українським спортсменам та й взагалі публічним людям з України бути такими, як футболіст Рустам Худжамов, який не боїться називати речі своїми іменами. Пацанів реально кожен день вбивають. Ну як це неплохо? Як це не війна? Це війна саме настояща. І зичу їм бути такими, як інший український футболіст Євген Селін, який теж знає, що Російська Федерація напала на Україну та навіть відмовився від вигідного контракту, тому що не захотів їхати до окупантів. Да, я не пішов туди чисто із-за цього конфлікту України-Росії. Мене б не поняли ті люди, які не дали передвинуть лінію розграничення до моєго посілка. Усе дуже просто. Якщо ти підтримуєш Україну, то і Україна тебе підтримає. І відповідно навпаки. І я дякую Олександрові Абраменку за те, що він сказав дуже правильні речі щодо російсько-української війни.